Зменшення субсидій у 5 разів, нові пенсійні збори, анулювання лікарняних та приватизація фонду соцстрахування. Такі плани в нового парламентського комітету з питань соцполітики. Про це заявив нардеп і поки що чинний керівник цього комітету Сергій Каплін. За його словами, це призведе до масових протестів та активного протистояння влади з опозицією та профспілками. Політик пропонує новообраній Верховній Раді насамперед проголосувати за вже підготовлені та обговорені законопроекти, які встановлять граничну межу фонду оплати праці та адаптують законодавство у сфері соцполітики до європейських стандартів. Ми пропонуємо прийняти той пакет документів, який ми розробили разом з профспілками. Це більше 30 базових, ґрунтовних, проаналізованих, обговорених суспільствах, в експертному середовищі, з міжнародними експертами законодавчих актів. Вони повністю вирішують питання з адаптацією заробітної плати до вимог нового прожиткового, переглянутого прожиткового мінімуму, пенсії, модернізація соціальних стандартів, ну і, звичайно, покращують умови праці для українців і сприяють створенню нових робочих місць.